Краматорці допоможуть українській армії. Одне з місцевих машинобудівних підприємств випустило і вже передало українській армії першу партію протитанкових їжаків. Цей інженерний засіб використовується для створення перешкод руху танків та іншої військової техніки. Утім, це лише початок співпраці краматорських підприємців зі Збройними силами. Нині існує домовленість із іншим місцевим заводом. Його працівники обварять сталевими листами автомобілі та іншу транспортну техніку українських військ. Таким чином, перевезення особового складу та боєприпасів стане безпечнішим, адже жителі Краматорська певні, попри оголошене перемир'я, не слід забувати, що на території України усе ще перебувають російські війська із сучасним озброєнням. Ми думаємо про безпеці України. Поэтому вооруженные силы Украины заинтересованы в том, чтобы ту систему оборонительных рубежей, которую мы создаем, чтобы она была непреодолима для незаконных вооруженных формирований и в том числе для войск Российской Федерации, которые находятся на нашей территории.